Студія Плюс радо вітає усіх пошановувачів нашої програми. Гарний настрій сьогодні вам будуть дарувати Дарина Харченко та Володимир Радько. Сьогодні ви почуєте безліч цікавої та актуальної інформації. Музика обов'язково. Музика, куди ж без неї. Смачні страви від Андрія Крижанівського, цікаві гості, і все це не пропустіть. Тож, сідайтеся зручненько, і ми розпочинаємо роботу у нашій програмі «Студія Плюс». Програма «Студія Плюс» триває. В ній ми розповідаємо вам цікаву та актуальну інформацію сьогодення, а також триває літо. Як-не-як, а останній місяць літа потрібно використати наповну. Тому, шановні телеглядачі, не гайте свого часу і використайте його наповну. Подорожуйте, можливо, хто не встиг поїхати в гори, хто на море, хто куди, відпочивайте. Ну, тобі так легко сказати, може, у кожного є можливість подорожувати. Когось не вистачає грошей на квиток, на потяг чи на автобус. Хтось, я знаю, звичайно, мандрує безкоштовно, нон-стопом, якось там ходять з пальцем, їх всі підбирають. Але ж так подобається. Так, але є місця, наприклад, куди на автомобілі просто не проїхати. Що тоді робити? А для цього є мотоцикли. О, так, і ось що я тобі про них навіть скажу, що мотоцикл – це не просто засіб для пересування на двох колесах. На світі чимало людей, для кого він став, якщо ну, не сенсом життя, то як мінімум найважливішою частиною в житті. Ось така річ. Дійсно таке є. Майже кожен хлопець в дитинстві мріяв про власний мотоцикл. А ось перший мотоцикл був сконструйований понад 130 років тому німецьким інженером Готлібом Даймлером. Він мав дерев'яну раму, бензиновий двигун, а днем народження мотоцикла, яке заснували ще в 1885 року, вважають 29 серпня. Тобто в цьому місяці всі фанати мотоциклів будуть святкувати, зроблять дрин-дрин-дрин, святкове таке. Ну, якщо ми вже говоримо про мотоцикли, то ще хочеться додати, що у деяких країнах Європи в якості евакуаторів легкових автомобілів працюють спеціально обладнані мотоцикли. А найпопулярніша у світі марка мотоциклів – це Harley Davidson. Ну, я думаю, що тягнути автомобіль – це має бути такий якийсь потужний мотоцикл. І ось, до речі, перший серійний мотоцикл, який підкорив рубіж швидкості 160 км на годину, був випущений в 1924 році. Найпотужніший з числа існуючих був Dodge Tomahawk. І за запевненням творців, він здатний розвинути швидкість в 676 км на годину. А всього було вироблено лише 10 таких мотоциклів. Тобто не кожному поталанило на мотоциклі на такому покататися або ж відтягнути на штрафмайданчик чийсь автомобіль. Шкода. Ну, говорити про мотоцикли можна багато, вдосталь. Я пропоную переглянути наступний відеоматеріал, до речі, про мотофестиваль, який буде відбуватися у Черкасах. Тому до перегляду прошу наших телеглядачів подивитися, що ж це за фестиваль і де він взагалі буде відбуватися. Bad. Whoa.
of the dentist's care. But it ain't no funny when you ain't got no money. And tell it to the man with a drill in his hand. I got sweat in my eyes out of the bullshit drill. He's got a drill. Yeah. Ось так трішки анонсували фестиваль, який відбудеться ось-ось у нас в Черкасах. Він є традиційним, вже не вперше відбувається. Я думаю, що такі фестивалі відбуваються по всьому світу, особливо серед людей, які полюбляють такий вид транспорту, як мотоцикл. Я тобі, Даринко, хочу, до речі, зауважити, що мотоцикл, ми вже говорили, що це не лише забавка, а для декого це має бути навіть професією. Тому що я пам'ятаю, що з дитинства були такі циркові трюки, коли на мотоциклі катались по такій діжці. І я думаю, що ще багато є таких професій, де саме пов'язані з мотоциклами. І цьому також потрібно навчатися. Обов'язково, щоб бути професіоналом. Навіть те, що ми сьогодні говорили, що мотоциклом можна відтягнути чийсь автомобіль, де стоїть не на своєму місці, це теж потрібно вміти зробити. А ось ким би ти хотів стати в дитинстві? Ну, я не думаю, що в мене була мрія стати мотоциклістом, хоча мені хотілося на мотоциклі кататися, але вибір професій був різноманітним. Я думаю, що може в одній з тих професій, ну, була, звичайно, мрія, як у багатьох хлопчиків стати, на сьогодні вже говорять, полісменом, вони, до речі, теж на мотоциклах їздять. Тому в виборі професій треба теж розібратися. А ось хто ще не визначився із своєю майбутньою професією, для вас наша наступна рубрика. Привіт! А ми продовжуємо нашу подорож робітничими професіями. Цей випуск стане особливим для вас, якщо ви творча, відповідальна і естетично розвинена особистість, але ще досі не визначилися з майбутньою професією. Думаю, багато з нас навіть до кінця не розуміють, чим відрізняється швачка від кравчині. Ви, звичайно, можете знайти якусь елементарну інформацію в інтернеті, але я пропоную не блукати по різних сайтах, а запитати про це у фахівця, професіонала своєї справи. Арямова Альона вже рік на посаді кравця. Вона допоможе нам розібратися, хто це такі ці спеціалісти. Портной, прежде всего, это человек, работающий индивидуально с каждым клиентом, снимающий мерки, работающий с лекалами и непосредственно на самом пошиве в том числе, знающий всю технологию пошива от начала до конца. На відміну від швачки? Швея работает на потоке, она работает непосредственно в масс-пошиве, в массовой пошиве. Вещи, например, школьная форма, спецодежда. Человек, который садится и шьет все, но она не работает с лекалами. А що можете сказати про специфіку і особливість роботи самої кравчині? В чому от її унікальність, її роботи? Кожен клієнт по-своєму унікален, тому з кожним клієнтом унікально працювати. Непосередньо фігура у кожного своя. Предпочтення в одежді свої. Ту же рубашку класичного типу, мужську, наприклад, можна пошити з різними моментами, з різними деталями, учитывая індивідуальність якраз кожного клієнта. А виходить, що все-таки більше кравчиня, вона більше працює з людиною, ніж з тканиною чи машиною, а швачка, вона безпосередньо працює більше вже з машиною, да. З людиною вона вже не працює? Ні, не працює. Я зрозуміла. А що ще можете сказати про якісь переваги, недоліки цієї професії? Ну, я не бачу здесь ніяких недостатков. Профессия для каждого своя, каждый выбирает себе профессию, кому по душе. Лично для меня это есть профессия по душе. Мне нравится работать и с тканью, и с человеком, и с машинами в том числе, и с вышивкой, на чем наше производство специализируется. То есть, ну, я в восторге. Недочетов, ну, не знаю, нету, наверное, для меня. А що будете кравченню, ви знали вже з дитинства, чи це якось так от доля склалася? Ні, мені подобалось, у мене мама шиє, але вона для себе, для сім'ї, вона ніде не училась, от самоучка. Ну, я як-то от з дитинства їй допомагала, в чому-то присматривалась к її. Вибрала професію совершенно другого, я працівник офісного характеру, більше к адміністративному управлінню от туди. Ну, це от... Последний год, полтора года, как во мне изменения, я поняла, что я хочу работать
в креативе, да, работать в творчестве, с творчеством. И вот это вот как бы призвание, пришедшее недавно ко мне. А какие тут межи креативности? Вы можете разрабатывать какие-то власні модели, чи власні візерунки для майбутніх суконь, чи, наприклад? Это все в будущем, я думаю, будет, да. Подсказывать, помогать, вносить свои какие-то коррективы, вносить свое какое-то видение, мнение. И там уже руководство модельера непосредственно, я думаю, иногда прислушивается к мнению. А що можете побажати майбутнім спеціалістам, які планують обрати цю спеціальність? Що, перш за все, вони повинні вміти і знати? Можливо, те, чого не навчать в університеті чи в училищі, але вони повинні про це знати і вміти. Любити потрібно. Те, що ви робите, в будь-якому випадку потрібно любити. Восприймати це не як роботу, восприймати це як... не знаю, больше хобби. Вот если будешь любить свою работу, то, чем ты занимаешься, если ты любишь это и уважаешь, ты будешь посвящать этому не только рабочее время, ты будешь посвящать еще какую-то часть личного времени. И, ну, не знаю, любить, да, любить нужно, обязательно любить то, что ты делаешь. Алла Двинянинова уже рік працює на посаді швачки. А які особливості саме роботи швачки? Що можете про це сказати? Особенности работы заключаются в том, что мы получаем крой, детали кроя, и потом собираем его в готовое изделие. То есть проходим, ну, сшиваем на машинке, соединяем их, обметываем. И, то есть, определенные операции требуют еще утюжки. То есть, ну, проводим ВТО. Скажите, пожалуйста, что, прежде всего, потрібно знать и вміти майбутнім фахівцям? Во-первых, это, в принципе, должно быть желание. Это должно нравиться, и человек должен этим болеть, ратовать за свою работу, и это должно приносить свое удовольствие. А дальше умение, то есть есть желание, будет умение, соответственно, то есть все остальное – это время, навыки и приобретенный опыт. Скільки років ви взагалі почали освоювати цю професію, і наскільки це було важко? Ну, це ще з школьних времен, коли ще були уроки труда, і то есть, там вже при школі був кружок, умілі ручки, так сказати, кройки, шиття, і то есть, как бы, там вже були перші навики, потім у Дворце піонерів. То есть, общее представление я имела о профессии. То есть, ну, просто вот сложились так обстоятельства, что я изучала, закончила финансы, потом учет и аудит. Ну і якби вже з дипломом пішла працювати далі. Чи реально взагалі в сучасних умовах ринку на цьому заробляти? В условиях нашого государства все-таки більше нужно спрашивать, вот устраивают ли нас цены и наши коммунальные платежи. Заработная плата – это заработная плата, это конфиденциальная информация, то есть разное производство, разные заработки, то есть тут может быть у каждого свое мнение, свои вопросы, ответы, ну то есть здесь я вам ничего не скажу. Но в плане того, что когда ты что-то вот шьешь, собираешь, потом смотришь на готовый результат. Приходят люди, покупают, меряют, просто увидят, у них глаза светятся, они хотят это. А что можете вот сейчас сказать про какой-то такой престиж этой профессии, в чем ее уникальность? Ну, уникальность я не могу так вот прям сказать, вот в чем уникальность, потому что сказать уникальность в создании чего-то, это не уникально. В принципе, в любой сфере мы что-то создаем. А в плане престижа тоже очень интересный такой момент, когда вот идти учиться, да, на швею там, швея, но потом, когда это за кадром, ты шьешь, да, там, чего, обращаться, да? Хорошо, да, можно обращаться, конечно, обращайтесь, приходите, всегда поможем. Без стремления не бывает, нельзя достичь цели. То есть поставили цель и вперед с песней, с настроением и радостью в глазах. Самое главное. Щоденна робота швачки – це кропітка праця, особливо, якщо це стосується пошиву речей з дрібними деталями. Тут не називається березіль. Вона також зі шлейфом. Шили ми її 2 дні. Тут спідниця з-попід неї виглядає. Тобто, взагалі, можна і спідницю окремо. Ну, але ж як сукня, як ансамбль, то вона, звісно, ну, краще виглядає, коли у купі. Що потрібно для того, щоб в майбутньому працевлаштуватися кравцем або ж швачкою, ми запитали у керівника творчої майстерні.
Для нас важливо, чи вміє людина там шити кишені, чим більше вузлів вона вміє робити в пошиві, тим краще. Тому що дуже, ну, бувають такі ситуації, що приходиться людину з нуля вчити. От, тому чим більше людина знає, вміє, що це не прості шви, у нас ми робимо складні речі, ексклюзивні, якісні, тому треба, щоб людина слідкувала за кожним шовчиком, от, за кожною лінією зробленою, думала, що це не просто там якісь там рукавиці шити на спецодягу, це туди йдуть одні люди, а в нас люди, які думаючі, які відповідальні. От, якщо ти побачив якусь там неполадку, щось не сходиться, краще це оголосити, сказати там керівнику, конструктору, вийти з цієї ситуації по ходу, ніж дотягнути, промовчавши до кінця. От. Ну і ми всіх вчимо, звичайно, тому що по-любому люба людина, яка приходить, вона, ну, з іншого середовища ніби, так? От, хоча має певні там професійні навики. Зайнято співвідношення пропозицій та попиту за цією професією складає одна особа. 314 було вакансій і 316 безробітних. Сам процес навчання на професію кравчині не важкий. Головне – бажання і практика. Термін навчання в нас 2 роки. Значить, це інтегрована професія, де ми вивчаємо. Спочатку вони йдуть як кравці, а далі йде закрійник. Кравець у нас починається по розрядам, починаючи з 2-го розряду, 3-го розряду, 4-й розряд. І потім у нас закрійники 4-го розряду. Ось, наприклад, в магазині. В магазині будь-які речі можуть бути неякісні, по-перше. По-друге, вони можуть бути однакові, так як люди не люблять бути однаковим, тому вони можуть зробити свій смак, і вони можуть зробити те, що їм подобається, і носити те, що їм треба. Наприклад, якщо немає того розміру, вони можуть вшити, або те саме той вирів вже буде не такий, як був на вітрині. Я так розумію. Наші учні працевлаштовуються 100% на підприємства міста. Це такі Вайса, Леся Українка, салон Ангел, і також на підприємства області нашої. Не робота, а мистецтво. А втім, нічого складного. Головне – бажання, з якого народжується вміння і практика. Обирайте професію разом з нами. Триває наша програма, і що б ще такого цікавого вам розповісти? Ми дуже багато задаємо собі запитань, а сьогодні у нас в гостях люди, які знають відповіді, ну, практично на всі запитання. І Даринка зараз нам їх представить. Так, кожного разу у нашій затишній студії чудові гості, цікаві особистості, і цього разу не виключення. І знайомлю тебе і наших телеглядачів. Мене не треба, я можу всіх знати, а глядачів можна. Із чудовими гостями – це Микола Король, засновник спільноти «Чігра», Монастирна Юлія, гравець клубу «Що, де, коли», та Іванов Володимир, президент клубу «Що, де, коли». Вітаємо вас у нашій студії. Дякуємо, що знайшли час відповісти і на наші запитання. Подивимося сьогодні, як ви впораєтеся з цим. Так, і відразу запитання. Почнемо із історії. Розкажіть, будь ласка, про свою організацію, як вона взагалі виникла, хто продумав тобто, таку ідею. Тобто, що, де і коли? Так, будь ласка, Микола, почнемо з тебе. Добре. Наша організація, вона ще до кінця і не виникла, вона виникає, тому що якщо ми говоримо про якусь спільноту інтелектуальних людей, то вона постійно поповнюється. От. Але якщо говорити про історію, то десь в 90-х вона починається. Але я знаю, що ти, мабуть, ще зі школи грав в цю гру? Я хотів би грати зі школи, але зі школи не грав. Це у нас от Володимир. Володимир зі школи. Да, він ага. Зубер. Да. А ти школу спокійно закінчив? А я спокійно закінчив школу, да, і вже коли виріс, зрозумів, що я теж хочу грати. І десь от у 2000-х роках, у 2010 році до нас приїхав з іншого міста славний дядінька Шевченко Василь Васильович, який в Черкасах відродив цей «Що, де, коли» як гру. Почав грати з дітками, тоді підтягнулися великі діти. От, і як виник наш клуб. Ага. І от ми активно граємо останні 7 років. А ви одночасно всі зустрілися чи якось? Як вас доля звела, що зараз ви є якби таким оргкомітетом всього, що відбувається у нас в місті, пов'язане з цією грою? Ну, я грав ще в кінці 90-х, в початку 2000-х. Потім, коли в 2001-2002 році це все движення вже заглухло, нам без ігор було скучно немножечко.
И вот когда мы узнали, что появился такой человек, и он проводит игры среди школьников, мы как бы думаем, а почему бы нам опять не собраться и опять не сыграть. И вот где-то в 2010 году мы с этим человеком пересеклись, попытались сделать первые игры черкасских взрослых команд. Сначала ходила одна-две команды немножечко. Как-то это было маловато немножечко. Потом тот человек уехал, и мы остались сами. Стали выплывать. И шов. Да. И как-то вот потихонечку стали так раскручиваться. И вот теперь уже более-менее клуб наш. У нас есть несколько команд уже 7 взрослых, которые так более-менее основные ходят постоянно. К нам, надеемся, будут подключаться еще люди. Мы проводим игры среди школьников регулярно. Мы проводим игры среди студентов. Ну, в общем, пытаемся как-то делать наших людей умнее немножко. Ось Юля якраз нещодавно приєдналася до нашого клубу, і з нового сезону, який у вересні почнеться, вона збирає свою команду, яка хоче всіх перемагати. Юля, до речі, у мене часто запитання. Я свого часу грав в КВН і теж запитував, як дівчатам в таких іграх, як КВН, там іноді ти ніби смішна, а дівчина завжди має бути там красивою. Тут теж якось потрібно серед чоловіків свій розум показати, вони не завжди вважають, а так, білявки, що вони там нам розказують. А я так розумію, що жіночі команди іноді перемагають. Так, так. Ну, насправді мені було дуже страшно прийти перший раз, тому що я думала, що для таких ігор треба щонайменше докторську дисертацію захистити. А потім я прийшла на відкриту гру, і це була новорічна гра, Коля проводив її в бібліотеці, і я спробувала, і виявилося, що все не так складно. Ніхто не побив. Потім почала грати вже в клубі, приєдналась до іншої команди, і спочатку мені було дуже важко озвучувати свої версії, мені здавалося, що про мене. Я не права. А потім виявлялося, що версія здавалась такою глупою, а потім виявлялося, що вона була ключем до відповіді, і якби я її озвучила, то команда докрутила до правильної відповіді. І згодом кілька ігр і позбавилась цього страху. І зараз вже зрозуміло, найголовніше не мовчати. Так. Найголовніше спробувати. Є багато людей, які я знаю, що вони хочуть грати, але вони думають, що там треба якісь надзвичайні здібності. Так, ми проводимо кастинг, звичайно. До речі, що треба? Є, допустимо, звичайні люди, які теж можуть зацікавитися, що потрібно дійсно? Наскільки якісь сміливість, якийсь якраз диплом якийсь покажуть? Так, звичайно, треба диплом, атестати, бали. Насправді нічого не потрібно, і для того, щоб про це заявити, ми якраз в минулому році літом почали робити такі відкриті заходи прямо на свіжому повітрі чи там у ТРЦ. І збирали команди, які не є гравцями от нашого регулярного клубу, для того, щоб вони от прийшли і спробували серед таких самих негравців умовно. От, і виявилося, що нормально можна грати, і дехто потім почав грати вже в клубі на регулярній основі. Які ще вимоги до команд? Ну, наприклад, у нас вже двоє. Скільки? Чи це вже команда, чи потрібна якась певна кількість? Для класичної гри ще деколи від 4 до 6 гравців потрібно, щоб було в команді. Ну, не більше. Зараз почнемо. Не більше 6 гравців. Тобто це та основа, яку ще заклав пан Ворошилов. Це традиційно, що 6 гравців, хвилина на роздуми, і команда щось там винаходить. А ви сказали про те, що ми все знаємо, так от якраз щодеколи полягає в тому, що гравці не знають відповіді, а вони її створюють. І в цьому якраз і полягає сама сутність гри. В тому, що без знань можна відтворити, створити нові знання, згенерувати прямо тут за хвилину і знайти відповідь на питання. Скажіть, будь ласка, команди беруть участь лише місцеві, черкаські, чи, можливо, із інших міст приїжджають сюди? Один раз к нам приїжджала Золотоножська команда, але поки у нас, к сожалению, только вот именно на наших играх, которые проводит наш клуб, играют только черкасские команды. Ну, взагалі, ваши игры на відкриті, так? Тобто, можуть люди, інші? Может любой желающий. Многие к нам обращаются, говорят, а можно мы придем, посмотрим как зрители. Но просто что, где, когда, в котором мы играем, оно как зрителю тут не очень интересно. Это вот телевизионное, там видно, там сейчас волчок и все такое. Здесь задается вопрос, команды вот у себя уткнулись, отдали ответ. То есть, как бы, это не зрелищно, в этом интереснее играть саму. И очень многие люди боятся приходить, потому что они думают, что тут нужно знать там
что-то очень много, что где когда именно вопросы на знания. То есть вопрос, в котором спрашивается, кто сделал то-то или то-то, в каком году было это или это не вопрос что где когда. Нормальный вопрос на что где когда, это вообще он основан на знаниях как бы школьной программы. Но он должен быть так закручен, и так, чтобы в процессе обсуждения можно было найти именно правильный ответ. Или если не найти правильный ответ, потом подумать, ой, как же я до этого не дошел. То есть ответ должен быть достаточно. Насколько складна вид, то есть сколько шлях до ней, так? Это именно работа в команде, обсуждение. Один сказал, то есть как бы и брейншторм тут немножечко, и то есть командная работа, и когда вот из этих вот отрывков, разговоров рождается правильная версия, когда она щелкает, это... Так. Я відповім ще на твоє питання, тому що Вова до кінця, можливо, не знає цей факт, але на одній з відкритих ігор, які ми робимо не для клубу, а от для міста, щоб всі бажаючі в них брали участь, вона була присвячена фантастиці, фентезі, казкам, міфам і так далі. От якраз Юліна команда, яка сформувалася спонтанно, тобто от гравці казали, я хочу зіграти, я хочу зіграти. І от таких я хочу зіграти, ми зібрали в одну команду незнайомих людей, і вони перемогли. Дівчат, не людей, дівчат, да. Це суттєво. О, так от в цій грі у нас було, здається, 12 команд, і були представники інших країн, не лише України, і були представники інших міст України, які також спонтанно зіграли, але зіграли. Представники, не команди, а так вони, да, вони грали. Тобто гра доступна будь-яким національностям і взагалі всім. Трішки тоді, будь ласка, про свою команду. І наскільки важко, коли люди, я так розумію, чужі, це не якісь там друзі з дитинства, чи один одного зовсім знають. Зовсім різні, притертися один до так. одного. Це... Як от зароджується команда, як, наскільки важко от протягом однієї гри? Саме це було цікаво, коли приходиш, вперше бачиш людей, і протягом гри ви пізнаєте друг друга, і вже... Зараз ми вже плануємо, більша часть цієї команди, ми вже плануємо грати разом в новому сезоні. І можна сказати, що в мене з'явились нові друзі навіть. Народилась така невеличка сім'я нова, да. Так? Саме це і теж цікаво, коли приходиш на ігри, знайомишся з людьми і є щось, що об'єднує. Ну, це дуже тобто, цікаво. Стара форма клубів знайомства, вона трішки переросла в таку більш... цікаву форму. Насправді клуб, ну, ми граємо в регулярному чемпіонаті міста десь дві гри в місяць. Тобто це досить часто люди зустрічаються на одному майданчику. І це досить різні люди. І лікарі, і студенти, і айтішники, і актори, і блогери. Вікова категорія, до речі, є якась? Школьників до пенсіонерів. Да. Тобто в одній команді можуть бути... Там у нас і є такі команди, в які грають, ну, скажімо, студенти, там регулярно школярі не ходять в клубні ігри, тому що трішечки для них складно. От, але вони починали деякі от школярі, зараз студенти, і, да, і можуть бути люди вже більш дорослі. Я думаю, що це теж гарне поєднання таке. Іноді молодість в чомусь більше бере, іноді... Да, я пам'ятаю, у нас якась така була гра, що школярі готувалися до виїзної гри їхати представляти Черкаси на чемпіонаті України. І грали ми якусь свою сезонну гру, і вони на ній тренувалися разом з нами. Якесь було питання, на яке жодна доросла команда не відповіла, а діти відповіли. О, окей, молодці. Покоління змінюється. Да. Скажіть, будь ласка, а в яких місцях Черкас саме ви проводите дані заходи? От основні регулярні ігри у нас проходять в читальному залі дитячої обласної бібліотеки. Ми з ними співпрацюємо, ми у них проводимо, помимо наших взрослих ігор, дитячі ігри школьні. Ну і вони нам в тому числі дозволяють проводити у себе ігри сезону. Да, тому ми з вересня запрошуємо всіх брати участь у наших сезонних іграх. От, а якщо хочеться просто спробувати, то ми проводимо такі відкриті ігри. Остання гра була, повторюся, присвячена фентезі. Ми грали її у художньому музеї. От, класно вийшло, декорації дуже цікаві, ну і так атмосферна дуже гра. Минулого літа грали на площі ТРЦ Хрещатик Сіті. Цього року ми повторимо цей досвід, також зіграємо такий класичний варіант, що деколи присвячений Дню Незалежності 20 серпня.
А 13 серпня ми вирішили вийти трошечки за формат, тому що інтелект, він різний буває, є така форма, наприклад, комунікативного інтелекту. От, і вирішили такий тренінг гру провести, чемпіонат «Всія планета Земля», але і Черкас, зокрема, з гри, відомої як «Крокодил». Тобто такий фестиваль пантомімічної комунікації. От, і також зараз якраз формуються команди, записують заявки. От Юля теж подала, до речі, вона один із найактивніших зараз гравців. От, і тому ми запрошуємо всіх, хто хоче зіграти в крокодила, формувати команди, реєструватися, будемо раді бачити. Я так розумію, що певних умов не потрібно. Тобто, я чую, бібліотека, музей на вулиці. Тобто особливих якихось умов для проведення цієї гри не потрібно. Якась там певна акустика. Дах над головою. Стол, 6 стульев для кожної команди, і ведучий, щоб його було слышно. І, собственно, і листочки бумаги. Ну, це так, може бути і пляжні варіанти. Проводяться і кострові, і пляжні, і будь-які, да, можна в ліфті провести. Але з телефону, так. Скажімо, такий пляжний літній формат, ми вполне собі проводили ігри, і дуже навіть неплохо воно вийшло. Ми про них не будемо розказувати. Ми трішки говорили вже про масштабність ігри, і ми знаємо про те, що в Черкасах відбувався всеукраїнський захід. Давайте трішки про нього. Наскільки важко і наскільки є різниця організовувати ось такі місцеві змагання, і коли приїжджають команди з інших міст, це вже потрібно про них щось дбати, десь їх селити чи якось їх годувати, організаційні питання. Наскільки це важко і наскільки це потрібно для Черкаси, для наших місцевих команд? Ну, тому в цьому році ми організовували у себе Кубок України по «Що, де, коли» і чемпіонат України по брейн-рінгу. Це було вже четверте всеукраїнське мероприятие. Ми фактично кожен рік щось проводимо. Это, с одной стороны, немножко, конечно, сложно, но, во-первых, это приятно тем, что практически все украинские игроки, которые сюда приезжают, они очень довольны городом, они очень довольны приемом и они очень довольны условиями, в которых мы им предлагаем сыграть. То есть и место, и как бы вообще организационные моменты, к нам практически никогда не было нареканий. Ну, иногда некоторые жалуются, что к нам, например, из Харькова не очень удачно добираться. Вот единственная к нам претензия, которая может быть. Ну, на данный момент да. До нас из Чапаевки не зручно. А в Чапаевке нема своей команды. То есть к нам люди приезжают, они очень довольны городом, они очень довольны как бы гостеприимством нашим. Вот. А так организационные моменты, нам что? Нам нужно организовать место, в которое какое-то помещение, которое может принять. А в таком турнире участвует, как правило, минимум 40-45 команд. Вот. В данном случае у нас это выступает кафе «Смак». Потому что, пожалуй, единственное в городе такое заведение, которое может принять такое количество. Вот. А для чемпионата Украины, например, по играм типа Brain Ring, это тоже довольно интересная вещь, или проводили чемпионат Украины по эрудит-квартету, для этого подходит какое-нибудь помещение вуза. То есть, как правило, нам помогали и Черкасский национальный университет, и Черкасский державный технологический университет. Что? Идут на зустріч, так? Идут, да, да. Ну, как бы для них это то, ну, как бы это и реклама Черкаса, вообще как бы в движении общеукраинском ЧГК Черкасы считаются одним из таких самых развивающихся, самых гостеприимных городов, и поэтому я же говорю, не зря нам каждый сезон нам предлагают и просят нас провести какой-то всеукраинский турнир. Да. И кто-то говорит, что у нас в Черкасах погано. Не, классно. Мы наибольш динамично развивающий регион, який развивается наибольш динамично, ну, вот культурі ще деколи, тому що ми відстали років на 15-20 від інших регіонів, в яких є реально шкільні клуби, шкільні тренери, туди як в гурток ходять, займаються, вирішують якісь питання, головоломки і тому показують класні результати. Ми в Черкасах граємо на рівні умовно якоїсь другої ліги, а є ще перша ліга і вища ліга, і ми якби ще туди йдемо, але організовуємо краще, ніж в інших містах. Ну, або принаймні не гірше. І отакий досвід відкритих ігор, наприклад, для багатьох це, ну, дуже дивний формат, тому що є якісь або комерційні ігри закриті, або клубні ігри, і там вже такі дуже з такими прокачаними мізками люди змагаються. А так, щоб вийти на площу, вдягнути там краватки чи бабочки і сісти в кайф собі і повідповідати на питання, такого в інших містах не буває, тому ми десь піонери цього руху. І от чемпіонат по крокодилу, здається, що ми перші в Україні, а може і не в Україні, хто це проведе.
А є якісь плани, можливо, на майбутнє? Якось розвиватися, удосконалюватися, щось змінювати, можливо? Плани є. Завжди. Ну, справа в тому, що можна розділяти от саме спортивну гру «Що, де, коли». Вона все ж таки, ну, така більш формалізована і інколи більш складна. І, ну, реально новачкам в неї там складно грати, тому що першу дві-три гри треба зрозуміти взагалі, що відбувається. От, а потім вже трошечки ще з'являються результати. Ну, це не гра, в яку так от оп, і ти відразу там чемпіон. Тому ми вийшли за формат суто «Що, де, коли» і з'явилася оця спільнота чи гра, яка собі дозволяє проводити і якісь інші заходи. Тому які будемо вигадувати ігри, тому що, ну, для мене гра, наприклад, це те, що керує світом в будь-якому випадку. Гра – це те, з чого ми починаємо своє життя. Гра – це і театр, це теж гра. Ну, і гра – це спілкування. Ми завжди це помічаємо, що нами теж хтось грає. Так, тому гра – це все, що, да, об'єднує світ майже як любов. Тому хочеться от різні форми гри знаходити і застосовувати. Пропонувати людям, і поки що вони на це ведуться, так? Таким словом, ведуться, що можна трошечки скористатись. Юлія, трішки повертаючись до українського чемпіонату, я так задав запитання, наскільки от місцевим командам відрізняється грати в місцевих чемпіонатах, і ось коли приїжджають команди з інших місць, вже не знайомі обличчя, не знає, що від них очікувати, і додається якийсь інший адреналін чи ще щось? Я не грала, я приймала участь, допомагала з організацією, я була секундантом на брейн-рінді. Було цікаво дуже, і гра напружена, я спостерігала, як грають наші команди, як з інших міст, і помітила, що в кожної команди свій стиль якийсь є, і видно, коли люди дуже багато, вони разом багато років грають, в них вже є якесь інтуїтивне розуміння одне одного. Один сказав там півслова, другий підхопив, і третій вже дає готову відповідь. Тож, я думаю, що гра дуже зближує, і в кожної команди є якась така індивідуальність з'являється. Ну, майже як родина. Ну, а у нас є сюжет, який трішки вам більш детальніше розповість про цей чемпіонат. Тому зараз, як говорять, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути, як Коля Король красиво розповідає. Тому зараз ми подивимося сюжет, а далі все-таки послухаємо Колю Короля і всіх інших наших гостей. У Черкасах відбувся Олімпійський кубок України з «Що, де, коли». Олімпійський кубок України по ігрі «Що, де, коли» об'являється відкритим. Олимпийский он называется, потому что тут очень интересная структура. То есть получается таким образом, что команда, которая ответит на большее количество вопросов, в отличие от обычного того же Кубка или Чемпионата Украины, по «Что, где, когда», может не выиграть. То есть нужно в конкретном наборе вопросов, туре, обіграти свого суперника і, відповідно, пройти далі. Поборотися за звання кращих прибули команди з Києва, Дніпра, Одеси, Львову, звичайно, черкащани та інші. Приїхали 33 команди з дуже багатьох городів, я не можу перечислити, з дуже багатьох городів України, там і Львов, і Донецьк, ну, от, собственно, афіші вказані. Що дуже багато команд, сильніші знатоки України. Два дні поспіль тривав бій за медалі та кубок, які підготували організатори для переможців.
во-первых, будут призы от нас, именно Черкасского клуба, там ценные подарки, там часы и там еще что-то такое. Будет вручен победителям Олимпийский кубок Украины, ну, почет и уважение. Враховуючи широку географію команд, які прибули, до речі, не вперше до Черкас, запитання лунали як українською, так і російською мовами. Та це було не найскладнішим завданням. А от запитання, які готували професіонали свої справи, були дійсно непростими. Это общие вопросы, это общие что где вопросы по что где когда, то есть все задаются вопросы, одновременно играют все команды, кто на больше ответит, тот и победитель. Врешті-решт на п'єдестал переможців стали одесити та кияни. Останні ж і повезли кубок до столиці. И обладателем Олимпийского кубка Украины по игре «Что, где, когда» сезона 2016-17 стала команда «Минус один» Киев. Продовжуємо нашу розмову з нашими чудовими гостями. І знову ж таки запитання. Я чула, що 13 числа буде у вас відбуватися гра така. Розкажіть, будь ласка, про неї детальніше. Що буде саме цього дня? І де шукати? І де, коли, що і як? Ну, по-перше, інформацію можна шукати на Фейсбуці зараз, і там є форма для реєстрації команд, там можна зареєструватися, подавати заявки, і ми виберемо серед тих команд, які зареєструються, тих, хто буде грати. Ну, це я жартую, але насправді місце обмежене, ми будемо грати в зоопарку. От, це такий, да, теж експеримент. Я сподіваюся, що звірі окремо, люди окремо. От, але ну, нам здалося цікаво грати в пантоміму, яка називається «Крокодил у зоопарку». І так ми вирішили цю гру назвати «Крокодил у зоопарку». Угу. От, гравці грають безкоштовно, як у наших більшості от, ігор, які ми організовуємо. Тому от, треба тільки зареєструватися. Можна знайти спільноту чи гра на Фейсбуці. Скоро з'являться по місту якісь афіші, де також буде детальна інформація. Але от, якщо ви нас чуєте і бачите, то 4 особи, заповнюємо форму і welcome to our club. 13 серпня 2017 року. О котрій годині? Гра почнеться о 16 годині, щоб трішечки спала жара. От, але вже не такі голодні були. Триватиме, да, скільки протримаємося. Я думаю, що десь 2,5 години буде тривати гра. Тому що це експериментальний формат зараз важко. Є доступ якийсь, як взагалі потрапити тим, хто все-таки говорили про те, що спостерігати не так цікаво, але я думаю, що за такою грою то можна поспостерігати. Так, глядачі можуть заходити туди на загальних засадах поки що, тому що це зоопарк і там є квиточок. От, тому ми вирішили ну, не створювати складностей ні для самого зоопарку, ні для людей, то глядачі зможуть придбати собі квиточок у зоопарк, походити, подивитися на тваринок і заодно на людей, які поводяться як тварини. Так, наближеність до природи буде відбуватися. Так. Хто очікується, чи є вже якісь заявки, хто очікується в цій грі? Наскільки відгукнулись люди? Ви так, я так розумію, що це перша така гра. Наскільки не було таких думок, та ну це не серйозно. Ми до цього грали в такі серйозні речі. Ну, в когось, можливо, і були. От, але у мене давно була така мрія, у нас
якось команда своя ще деколи сформувалася на одному з фестивалів, які ми виїжджали. І от окрім того, що ми там відповідали на питання, ми між цим постійно грали в крокодила. І в нашій команді навіть логотип – це такий крокодил. От. Тому от була така мрія зіграти в крокодил в широкому сенсі, в якомусь спортивному ключі, де був би результат. І от нарешті ми його можемо відтворити, цю гру, цю ідею. Десь три команди, здається, зараз у нас зареєструвалося. От. А ще декілька команд знаходяться в пошуку там, четвертого гравця, або там, от, ще там, от, не доходять до інтернету, щоб подати заявку, але ми так якби знаємо, що вони день. Є. Да, да, да. Ну, так, така тенденція є, що у нас останні два дні відразу реєструються 20 команд, і ми вже кажемо, вибачте, ми не можемо, тому що ну, реально обмежений простір. І от на... Зоопарк маленький. Зараз. Зоопарк маленький, так. Да. Ні, зоопарк великий, але той майданчик, на якому ми зможемо грати, він обмежений. Тому ми ну, таки виходимо з формату в 10 команд зараз. То вже можна сказати, що половина є, а ще половина місць є, тому треба активізуватися, збирати команду і подавати заявки. Можете Знову ж таки, заявки. Жіноче питання. Скільки ось тут... Чи будуть дівчата брати участь, і наскільки тут себе відчувати? Це вже потрібно там десь лазити, щось, я не знаю, якось... То вони не знають, що їх чекає там. Ми вирішили ризикнути, я зібрала команду знову жіночу, і будемо пробувати. Трохи хвилюються гравці. Я знаю, що є ще дівчата, дуже багато, які хочуть, але... Поки що не зареєструвались, тому що бояться. В чому я буду гарно виглядати? Ну так, да. Бачите, зараз Юля як гравець, і вона допомагає в організації, але не знає, ну, що саме там буде відбуватися. Я поки що цю інформацію тримаю в таємниці. А ви говорите якесь, до речі, я так розумію, наскільки я знаю, якщо це той крокодил, про який всі знають, що потрібно десь там, може, дійсно буде і повзати, і все, що показати. Є якась там, певно, виписуєте, що потрібна форма якась одягу має бути, там, спортивна чи ще щось, може, комусь незручно там шпильки, буде каблуки. На шпильках, в міні-юбках щось там показувати, папугу на гілці. Ні, ми дрес-код не виписуємо для цього заходу, тому що, ну, начебто зрозуміло, що якщо пантоміма, то вільно, щоб ти міг в цьому одязі її показати. Так. От. А для деяких заходів, да, ми прописуємо якісь елементи дрес-коду, але не для цього. Тобто читайте, дивіться пишіть. І знаходьте. Да, знаходьте, телефонуйте. Да. Ну, це ми про 13-те поговорили, так. Вже сьогодні звучало 20-те число. Що буде там і чим воно відрізняється? І чи встигаєте ви там проміжок один тиждень? А куди нам діватися? Так, да, ми спочатку собі оголошуємо, а потім вже самі підлаштовуємося під ті умови, да, які створили. 20-го числа нас чекає ну, така класична гра «Ще деколи». Класична гра «Ще деколи», але це знову буде open air, тобто на відкритому повітрі. Ми завеземо на Хрещатик сіт і поставимо столи, стільці, поставимо звукове, світлове обладнання і запрошуємо команди брати участь. Це вже команди 6 осіб. І там вже є, до речі, дрес-код, вечірні сукні для дівчат, підбори для хлопців, бабочки, краватки. От у нас Вова дуже любить все, що відбувається з метеликами. Бачите, у нас навіть на нашому логотипчику представлений, як кажу, от метелик, бачите, тобто це елемент дрес-коду. Ось так, так? Ми сьогодні трішки говорили про плани на майбутнє, і ось я знову ж таки трішки порівнюю з КВНом, в який я грав. Це колись була теж така класична гра, зараз вона в Україні видозмінилася, тобто зовсім на інше схоже, але ж ну, форма та ж сама, гумор. Як ви плануєте постійно притримуватися класичної форми гри «Щодеколи», чи думаєте теж якось видозмінювати і щось вигадувати своє? Мы же так как бы и делаем. Мы отдельно у нас проводят для чемпионата города, проводится именно по правилам классического, спортивного, что, где, когда. Кстати, спортивное это не про спорт, это просто значит, что команды соревнуются между собой. Ну, вот, ну, параллельно с этим, с классическими формами, вот мы пытаемся сделать что-то свое или вот в формате, как мы проводилась игра, которая была посвященная фэнтези, это ж там же был совершенно не классический формат. Вот, или вот тот же крокодил, я надеюсь, он удастся у нас. Вот, поэтому ну, как бы мы пытаемся развивать все, и то, что и классическое, и новое,
невеличкі заманушки для інших команд, які в інших містах, де цього немає, що вони теж до нас приїздили. Ну, я запросив на крокодил, зараз команда, ну, відгукнеться, не відгукнеться, їм сподобалась ідея. Хлопці, дівчата, з якими ми познайомилися на одному з виїзних фестивалів, заходів ще деколи, от я їм запропонував приїхати зіграти в крокодила із Дніпра, з міста під назвою Дніпро. От. Це трошечки далеко, начебто для того, щоб просто поїхати в Черкаси, пограти в крокодила, але ну, такі перемовини ведуться. Будемо чекати. Так, ми можемо побажати вам лише успіхів, щоб вам і у вас все вдалося, щоб команди таки не боялися, набиралися, приїздили, грали. Це дуже-дуже цікаво. Дякуємо, що ви завітали до нас на гостини. Дякую. Ще раз нагадаємо, що ми очікуємо вас на зустрічі з нашим оргкомітетом і всіми іншими бажаючими пограти 13 та 20 серпня у нашому місці, де знайдете. Я ще хочу додати, що починає з сентября, где-то 17-16 сентября, в воскресенье, будет как раз первая игра нового сезона именно чемпионата города по что, где, когда. То есть именно желающих сыграть в классическом формате, следите тоже за анонсами в нашей группе и подходите на первую игру в библиотеку детскую, второй этаж, читальный зал. Это как раз будет второе, по-моему, второе воскресенье сентября, ну, начинается сезон. Збирайте команди, купуйте метелики, готуйтесь. Так, не гайте часу і не відкладайте все на останній день.